Доброго дня. Мене звати Коркута Світлана, я художник з України. І дуже рада приймати участь в вашому конкурсі. Дуже вдячна за це, за таку можливість. Це моя донечка Аделінка, вона мене завжди надихає на творчість. Я хочу трошки розказати про себе. Закінчила я Вижницький коледж прикладного мистецтва, а також Львівську академію мистецтв. Маю художню освіту. І живописом я займаюся давно, до живопису у мене вже давно велика любов. Я люблю писати портрети, особливо передавати емоції людини. І от в цей раз представлю вам свою роботу, яка називається «Я про це мріяв». Історія роботи така, що в даний момент в Україні триває війна, і військовополонені повернулися з полону на батьківщину. І вони отримали продукти. І отримавши звичайне яблуко, один із військових сказав про те, що він про нього мріяв. Про це яблуко. Тобто він відреагував дуже емоційно. Всі солдати відреагували дуже емоційно. Одні плакали, другі дуже були вражені від тих яблук, нюхали, які вони ті яблуки смачні. Цей момент дуже вразив весь світ і надихнув мене на створення цієї роботи, тому що ця емоція їхня, яка показує, що мрія може бути настільки різна, звичайне яблуко може зробити людину дуже щасливою. І в повсякденному житті ми мріємо про різні речі, які можуть бути взагалі непотрібними, так? Але коли ми не маємо доступу до звичайних речей, до продуктів, до звичайного яблука, то він просто все стає мрією людини гарно поїсти, випити води чистої і мати спокій і мир. Я дуже хотіла передати ці емоції і передати той момент, що мрії можуть бути різними в різних умовах нашого життя. От. І надіємося на скору перемогу України і бажаємо нашим військовим не попадати в такі нелюдські умови і вертатися живими. І ще раз рада приймати участь в такому конкурсі. Дуже вдячна за такі можливості. І передаю привіт всім учасникам. І надіємося на перемогу. Не тільки в конкурсі, але й перемогу України. І дякуємо ще раз за таку можливість. До побачення!